Чи справді в Лівії затримали українське судно? Перевіряє Міністерство закордонних справ. Про це новинам на першому розповіли в департаменті консульської служби МЗС України. Раніше військово-морські сили Лівії заявили, що захопили два судна, які підозрюють у контрабанді нафти з країни. І одне з них – танкер «Рута» під прапором України, належить одеській компанії. За даними дипвідомства, офіційного підтвердження ще не надходило. У прес-службі одеського порту інциденту взагалі поки що не коментують. Консул перевіряє інформацію про можливе затримання українського судна в територіальних водах Лівії. Офіційно підтвердження з цього приводу немає. Консул повідомить після одержання офіційної інформації, яка підтверджуватиме або спростовуватиме цей факт.